Ірина Фаріон продовжує зашкварюватись. Замість того, аби вибачитись за свою нещодавню поведінку і визнати помилки, вона продовжує роздмухувати вогонь. Як то кажуть, кращий захист – це напад. Тож екс-нардепка звернулася до військового командування України з закликом вжити заходів щодо хамської поведінки майорів ЗСУ Максима Жоріна та Богдана Кротевича, які, цитую, «поплюжать честь українського офіцера». Нагадаю, днями Фаріон заявила, що військових, які розмовляють російською мовою, не можна називати українцями. У відповідь на це військові доволі жорстко висловились і, м'яко кажучи, дали зрозуміти Фаріон, що її оцінок вони не потребують. І насправді ця так звана жорстка форма доволі виправдана. Ніхто не має права у військовий час дискредитувати тих, хто виборює українську свободу і незалежність ціною своїх життів. Але замість вибачитися, Фаріон просить Зеленського і Залужного відреагувати на так зване хамство військових. У своєму зверненні мовознавиця також звертає увагу, що публічну неповагу до пані проявив і начальник штабу бригади Азов майор Богдан Кротевич, позивний Тавр. Нам от абсолютно смішно, дивно і все одно, я б сказав, певно, що на Ірину Фаріон. Я вважаю її відвертою посібницею російської пропаганди і, можливо, людиною з, як це називається, у старих людей, хвороба така. Деменція? Зараз. Так, точно, так. Людина з високим рівнем деменції. От, можливо. Ну, а якщо вона вірить дійсно в свої слова, то вона просто посібник пропаганди Російської Федерації. Абсолютно все одно, що вона каже, тому що, ну, вибачте, а хто вона така? За словами Фаріон, під час інтерв'ю журналістці Наталії Мусійчук, військовий абсолютно бездоказово назвав її посібницею російської пропаганди і, можливо, людиною з високим рівнем деменції. Фаріон нагадала також, що вона є професоркою і докторкою філологічних наук. Але, на жаль, ці статуси нікому не дають 100% гарантії на адекватність. Дякую за вашу високу службу і прошу вжити необхідних заходів щодо хамської поведінки пана Жоріна і пана Кротевича, яка поплюжить честь українського офіцера і кидає тінь на всю українську армію. Ну, звісно, Зеленському і Залужному зараз же немає жодних справ, окрім як розглядати звернення Фаріон і карати військових, які несуть службу.